концерт видався незвичним. І не тільки тому, що гостей зібралося, ну, дуже багато. Адже такий привід 5 років. Ще й перший захід сезону. До того ж, співпав концерт з Днем художника. Тож і майстер пензлю взяв у ньому участь. Під час концерту Валентин Назаренко малював картини, на які його надихала музика. І показував дітям, як звуки можуть стати зображенням. Малюки теж не байдикували. Підтанцьовували, малювали та стрибали. Саме для такого невимушеного знайомства з класичною музикою подружжя Леся та Віталій 5 років тому у цьому самому музеї дали старт проєкту «Ефект Моцарта». Після концерту, звичайного концерту для звичайної публіки, взрослої, де були діти, і всі вокруг говорили «тише, тише, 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 ми на концерті, треба сидіти тихонечко», ми подумали, а чому б не зробити просто для дітей, концерт, как для взрослых. То есть классическая музыка для детей. И расселили ковер, попробовали. И получилось так, что интерес проявился. Многие родители начали приходить с детьми, с маленькими на руках. Ну и мы как бы начали этим заниматься и готовить уже концерты узко на детей. Задание для них придумать под каждое произведение, чтобы вообще понималось. Мы так думаем, чтобы они, мы хотим, чтобы они понимали вообще, о чем в музыке идет речь. Ведь музыка – это даже живопись. Ну, то есть картина есть непосредственно в музыкальной пьесе. Мы это пытаемся донести. Леся та Віталій – невтомні вигадники. Програми їхніх концертів тематичні. Вони знайомлять маленьких слухачів з відомими композиторами, розповідають цікаві факти з історії музики. Але все це так захоплююче, що ви навіки позбавитесь міфу, ніби класика – це занудство. Це підтверджують постійні гості «Ефекту Моцарта», яких стає все більше. Розростається і сам проєкт. Не тільки у нас направлення «Ефект Моцарта» концерти, у нас також з'явилися два нових направлення – це музика на мольберті, рисування і музикальна азбука, групові музикальні заняття. І, звісно ж, розростається не тільки ми, ще наші сім'ї розростаються, наших замечательних посетителей, слушателей, появляються братики, сестрички. Тобто ми замітили таку тенденцію, ми розростаємося, це дуже здорово. За час існування проєкту і в родині Олесі та Віталія народилося ще двоє діток. Не виступала Олеся тільки тоді, коли була у пологовому будинку. Позитивний вплив на своїх трьох малих піаністка не може не помітити. Вони дуже ритмічні, це здорово. Я вважаю, що чувство ритму потрібно мати, це дуже допомагає і в житті. Звісно ж, вони музикальні, звісно ж, вони чувствують краще. Вчені ще у минулому сторіччі довели позитивний вплив музики Моцарта на розвиток дитини. Завдяки цьому проєкту дніпропетровські малюки можуть відчувати його на собі. Вспоминала, когда сидела, что когда была в положении, читала книжку одного нейробиолога, страшно умного, и он писал о том, что эффект Моцарта – это, ну, такое, додуманная штука. Ну, не стоит верить в этот эффект. Но вот мне кажется, что сегодня экспериментально доказано, что это не так, потому что и мой ребенок совсем еще малюсенький, слушал внимательно, и на деток, по-моему, так музыка влияла очень благотворно. Действительно, они такие молодцы, настолько для разного возраста діток і атмосфера замечательна. Майже на кожний концерт Рожкови запрошують друзів з незвичними музичними інструментами, щоб познайомити з ними малечу. Сьогодні це фагот, який вміє сміятися, а може бути незадоволеним дідусем. Після концертів Олеся традиційно дозволяє пограти гостям на синтезаторі. А в день 5-річчя проєкту на честь Дня художника малечу чекали і мальовничі майстер-класи.